Три дні поспіль урочище «Княжі Байраки», що в селі Жовтоолександрівка П'ятихатського району, стояло на вухах. Тут відгримів уже третій етнорок-фестиваль «Козакфест». У 2015-му його приурочили до першої перемоги козаків Хмельницького спільно з кримськими татарами над військами Речі Посполитої. Легендарна битва під Жовтими водами фактично поклала початок звільненню України від колоніального гніту. Українському козацтву тричі! Слава! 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 Тут на цьому місці було поселення, і поселення було засноване козацький форпост. Це власна історія за заснування цього місця, цього села. І вежа побудована з таких матеріалів, як колись, таким самим методом, в'язаними мотузками, конопляними такими міцними. Засіка, каменя в степу не було, із дерева, з акації таку засіку зробили. Вона певний час давала можливість боронитися від стріл, від нападів, кіноти і так далі, поки вогонь не розгорється. Це ми зараз цю реконструкцію провели. Козацька залога боронилася від нападників. Але так трапило, що у нас була гармата, то ми зразу всіх поклали та ще й добили. Ми перемогли. Слава Україні, героям слава! Козакфест – поєднання України традиційної і сучасної. Для шанувальників традицій козаків влаштували гарячі змагання. Амбітні молоді виконавці вперше в історії фесту мали можливість позмагатися у творчому відборі «Музичний герць» із призовим фондом в 50 тисяч гривень. А екстремалам дали поганяти у кантикросі за звання «Міцний козак». 39 учасників з усіх областей України приїхали на своїх залізних конях, аби випробувати себе на трасі ендуро у Княжих Байраках. В обычной жизни я работаю ведущим праздничных торжеств и организатором свадеб уже более 25 лет. Трудовой стаж с 92 года. Плюс совмещать отдых, как сказал один очень мужный человек, отдых – это смена работы. Поэтому адреналин на банкетах и адреналин на мотоциклах – это как раз есть совершенно разные противоположности. Я получаю от этого массу удовольствия. И, кстати, каждому рекомендую чувствовать себя всегда настоящим мужчиной. Ведь каждый мужчина всегда должен достигать цілі, то біж доїжджати до фінішу, або достигати до кінця поставленої свої цілі. А в іншій частині фестивального містечка – величезний український ярмарок. Усі райони області вихваляються власними здобутками та пригощають від душі. Ну як же на козацькому фестивалі без справжньої української музики, українських танців та українських страв? Давайте завітаємо! Чим частуєте людей? Домашніми смаколиками. Якими? Варениками, пиріжками, ковбасою домашньою. Домашніми курями, домашньою ковбасою ми, настоящі українці, підтримуємо нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! У фіналі кожного дня Козакфесту – великий концерт до самої ночі. Скай, Козак Систем, Атвінта, Медхедс, Тартак, Оркестр Наоні, Бумбокс та відомі гурти родом з Дніпропетровщини цього року не лише вдовольняли публіку, а й самі високо оцінили розмах фесту. Я дуже щасливий, радий, що в Україні з'являється багато різних фестивалів, з'являється багато різних людей, організаторів. Це, по суті, в лапках герої, які на себе беруть кучу відповідальності, тому що це дуже складно організувати фестиваль. Ось тому я щасливий з цього приводу. Я бажаю цим всім людям, котрі організовують це, сил терпіння, ну, звісно, віри. Ось, а тим людям, котрі приходять, я бажаю, щоб вони приходили і далі, і передавали всім іншим, щоб було більше людей, тому що це все сприяє кращому розвитку української культури, української музики, українського контенту і так далі. Давно вже пора робити фестивалі, в яких і хедлайнерами, і не тільки будуть українські справжні гурти. Знаєте, ми зараз не говоримо про там глибину музики, якість, смаки. Це не має значення. Ми всі українці. Кожен гурт цінний. Цінний своєю енергією, своїми посилами, ну, тією справжньою енергією, власне, якою вони приїхали поділитися з людьми. І оскільки ми маємо можливість проаналізувати і порівняти, бо це, ну, далеко не перший наш фестиваль, то скажу, що все зроблено доволі гідно. Навіть більше, ніж я очікував. Земля тут дуже класна. Дуже. І тепла. Дуже потужний звук. Багато козаків справжніх, не таких, як ми. Ні, ну теж, ну, теж козаків, звісно. В общем, не бійтесь чого? Крапельок, дощу, грома, погодних умов, та приїжджайте на фест, на це і на всі інші. Це дуже кльово, слухати музику під на повітрі, дихати кислородом. За тиждень після Козакфесту 2017 організатори розпочинають підготовку до наступного і пропонують усім долучитися до роботи над помилками. Вони готові вислухати поради та пропозиції, аби Козакфест 2018 став кращим за попередній. І, звісно, починають інтригувати. Одним із фаворитів наступного Козакфесту це буде ОК «Нельзя». Клас. Да.
Ми цього дуже хочемо. Але чи почують нас зірки, тільки Бог цього знає. Хто знає? Не знаю. Ще поки що ми завершаємо цей Козакфест. Ми робимо висновки. Саме головне, ми всіх почуємо, де ми були неправі. Це саме головне. Наступний фестиваль за рахунком четвертий, проте він буде ювілейним. 370 років з битви під Жовтими водами. Святкувати треба грандіозно. Надія Басіч, Олександр Височин, Сергій Бумер. Новини 9 каналу.